Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play Українською, і сьогодні ми дивимося на українську головоломку під назвою «Кольорова хімія». Цю гру для тих, хто уже досить давно дивиться наш канал, досить давно слідкує за ним, ми колись уже розглядали, вже дивилися, коли вона була ще у Steam Greenlight. І ось 26 лютого 2016 року гра, яку розробила всього одна людина, Володимир Данченко, вийшла в реліз, тобто вона з'явилася в Steam для усіх бажаючих. Коштує вона всього $2, навіть трішки менше, і може придбати її будь-хто. Для тих, кому шкода все ж $2, я разом із розробником проводжу невеликий конкурс, це буде, наголошую, не останній конкурс, коли ви зможете отримати дану забавку. І полягає він у наступному. Під цим відео усі бажаючі повинні залишити якийсь відгук, позитивний відгук про дану гру. І після цього, десь за тиждень, на одному із стрімів ми проведемо розіграш, на якому роздамо ключики. Скільки буде ключиків? Ну, мінімум 3, можливо 5, як мені буде настрій, якось так. Ось, і це далеко не останній конкурс, коли ви зможете ще отримати ключик цієї забавки. Тому, якщо хочете взяти участь, звичайно же ж виконуйте просту умову, звичайно, ви також повинні бути підписані на цей канал, і поставити лайк, без цього ніяк. І ви будете мати можливість її отримати. В іграшці є досягнення, є картки, і є прекрасна музика, і хороший настрій. Ну що ж, давайте почнемо. В основному це для тих, хто не бачив, що це за гра. Вона, звичайно, трішки змінилася, вона по-іншому зараз виглядає. Якщо порівняти те, що ми бачили у ще Steam Greenlight, ну і давайте все ж розпочнемо. Отже, в чому полягає ця забавка? Вона заснована на теорії кольору. Що це от таке? Ну давайте спробуємо найпростіше. Червоні кольори. Виберемо туторіал і подивимося, що це таке. Отже, у нас з'явилося ігрове поле і в нас описана механіка гри. Давайте ми її подивимося. Отже, механіка гри основана на сучасній теорії кольору. Головоломки вирішуються змішуванням основних та додаткових кольорів. Змішуючи основні кольори, червоний, зелений та синій, ми отримуємо додаткові кольори. Ціан – блакитний, жовтий та маджента – пурпурний. Також можливо змішувати у зворотній бік. Ваша мета – привести всі елементи головоломки у єдиний колір, який вказаний у верхньому лівому куті. Та кількість кроків при цьому має не перевищувати кількість кроків, вказану у верхньому лівому куті, більше ніж на 4. Ви можете практикувати змішування кольорів на написі туторіал, без втрати кількості кроків. Отже, нібито багато тексту, але в чому полягає? Давайте розберемося. Завдання. Ось у нас це завдання. Тобто у нас є завдання отримати весь цей куб, щоб він був червоним. Також у нас ось є мета, тобто за скільки кроків ми повинні це все виконати, і відповідно кількість кроків. У нас є ось це ігрове поле так зване, у нас є 9 кольорів, і нам потрібно змішуванням різноманітним зробити, щоб вони стали всі червоні. Отже, давайте подивимося, спробуємо на туторіалі. У нас є ось тут голубенькі, ми натискаємо на букву І будемо дивитися, що нам потрібно зробити. Які можуть бути варіанти, щоб отримати червоний колір? Відразу ми його, можливо, і не отримаємо. Отже, якщо враховуючи все, що у нас тут написано, то змішувати із нашим ось цим синім кольором ми можемо, чи навіть не синій цей колір, це у нас ціан, так? Це у нас ціан, блакитний. Ми можемо ось ці два кольори. Ось це. Які би нам додати, щоб отримати червоний? Давайте ми спробуємо ось цей. У нас вийшов синій. Можливо, щось ми неправильно робимо. Давайте ми якось назад вернемо і хочеться спробувати по-іншому. Ось, назад. Отже, давайте ми жовтий додамо. У нас вийшов зелений. Цікаво.
Все ж, напевно, варіантів нема, ми можемо тільки два змішувати із тим, що у нас є. Тому повернемо це все десь там назад, звичайно, якщо знайдемо, як це повернути. Давайте ось так, зелений. Отже, у нас знову блакитний, і я думаю, що все ж варіант ось вибрати саме так. Ми отримуємо синій, до синього додаємо, давайте, червоний, і тут додаємо жовтий. Ось у нас вийшов червоний. Отже, давайте спробуємо уже на чистовику, як говориться. Нам потрібно додати ось цей кольорок. У нас вийшов синій, далі додаємо червоний, можливо, якісь легші варіанти є, але я поки що ось таке не зрозумів. І далі у нас жовтий. Супер, наступне, тут уже повинно бути полегше. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І сюди ще давайте додамо, зробимо його ось таким. Далі додамо до цього червоненького, жовтенького. І у нас залишився останній колір, жовтий. Жовтий. Давайте спробуємо, що ми можемо додати до жовтого, тому що у нас один крок. І я не знаю, чи нам вдасться з жовтим. Що можна з жовтим? Давайте ось цей поєднаємо. О, червоний! Супер! Просто відразу, так? Супер! Ми якраз ось це тренувальне завдання виконали відмінно, отримали 3 зірочки і вітають нас, гарно зіграно. Так, давайте подивимося на ще якісь варіанти. У нас поки що доступні тільки червоні, тобто для тих, кому це цікаво. Ось є у нас цілий ряд кольорів, і в цих кольорах, ось заходимо, наприклад, в червоний, ще ось головоломок є. Більше 40 головоломок в загальному є, так що давайте будемо розбиратися. Ось наступне у нас. Ось ця у нас головоломочка. Виглядає досить страшно, правильно? Що ж, давайте будемо думати. Нам потрібно знову червоний. Ну тут, в принципі, всі червоні. Будемо згадувати, що ми там тільки що вивчали. Сюди додамо ось це. Сюди додамо ось це. Давайте поки що ті, що для нас найближчі. Так. Так. Тут вже буде поскладніше. Тут вже буде непростіше. Давайте, напевно, спочатку ось цими розберемося. Синенькими, які мені поближче будуть. Так. Додамо червоненького. Так, добре. Ще сині є декілька. У нас 52 кроки є, тобто досить немало, але в той же час, скільки у нас тут кубиків. Досить немало також, правильно? Так, добре, з цим розібралися. Ну і тут ще, так, у нас є. Ось так. Далі залишилися у нас ось ці блакитні і зелені. З блакитними. Я вже щось не дуже пригадаю. Давайте так, синій у нас вийшов, тобто 3 кроки аж треба буде. Можливо, є якийсь і полегший варіант, але тут у нас немає поля, яким би ми могли скористатися як тестовий, тому прийдеться саме ось так мучитися. Далі. Що з зеленим можемо зробити? Давайте ми до зеленого додамо червоний. У нас вийшов жовтий і ось так. В принципі, можна досить просто його перетворити. Додаємо червоний, додаємо ось цей, червоний, і ось цей. Так, і ще один у нас зелененький. Ну і тепер залишилися у нас ці голубенькі, блакитні, як вони тут є. Ми йшли через червоний, давайте, точніше, синій, так? Через синій. Спробуємо тут через жовтий ще. У нас зелений з'являється. Тут через червоний, а тут ми можемо... Ну, думаю, що це буде не швидше. У нас жовтий. Ну, в принципі, як той метод, так і той метод. Тобто, швидше ми ніяк не можемо. Максимум ось стільки кроків. У нас ще 6 аж. Ого-го, досить багацько. Досить багацько, і тут досить непросто буде, так? Ну що ж, яким варіантом? То, в принципі, тут нібито немає великої різниці.
Так. Можемо один той, один інший. Один той, один інший. Головне, чим нам вистачило, ще 4 і в кожного по 3, ну, якимсь там методом нібито і могли би дійти до своєї мети, але... Під питанням, під питанням. Так, добре. Залишилося досить мало ходів. Я не буду ще зараз випробовувати, пробувати якимсь іншим, там ще можна було в іншу сторону пройтися. Ось, але я поки що не ризикую, хочеться пройти пошвидше. Так, добре. І у нас 3 ходи, і, здається, нам 3 не вистачить. Чи вистачить? Синій. Червоний. І є! Так, так, вітають, вітають нас, ми гарно зіграли, нагорода 3 зірочки, тобто якраз просто ідеально, ідеально ми зробили, давайте подивимося на наступну головоломку. Так, наступна головоломка. Часова бомба, воу, що? Давайте почитаємо. Як тільки відлік часу всередині елементу головоломки завершиться, елемент головоломки зміниться на випадковий кольор та буде нарахована штрафна кількість кроків. Окей, давайте тоді, напевно, ми ще разок спробуємо. Тому що я поки що не бачив. Червоний, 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 давай, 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 думай. Добре. Давай. Тобто треба ще й на час. Я не думав, що тут на час, я думав, тут спокійно буде. Виявляється, не так я... Змінилося, кроки нараховуються, якось дуже швидко вони нараховуються, дуже швидко нараховуються. Так, добре, з цим розібралися, червоний, жовтий, червоний, жовтий, з голубеньким, що там було? Через червоний хіба що. Добре, з зеленим, зелений, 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 жовтий, добре, червоний, швидше, швидше, добре. Червоний, жовтий, і ще трішечки, трішечки, 28 кроків, тобто, ну, все ж непогано, непогано ми зіграли, ми відкрили наступну головоломку, в принципі, ми можемо пропустити та й спробувати наступну, давайте ми не будемо ще разок ту же саму, головне, що ми пройшли і ми можемо далі. Тут що у нас? Тут у нас не на час. Якщо ви зміните колір елемента головоломки зі стрілкою, це вплине на елемент головоломки, на який вказує стрілка. Якщо ви зміните колір елемента головоломки зі стрілкою, це вплине на елемент головоломки, на який вказує стрілка. Зрозуміло. Що ж, давайте будемо пробувати, пробувати. Нам треба червоний. Якщо потрібно червоний, то давайте ось так. Не знаю, чому. Не поміняло? Можливо, я неправильно якось зрозумів. Ну нічого, поки що у нас все окей. Поки що ми ті, що нам знайомі, будемо щось робити. Швидше за все, якщо ми тут, то наступний зміниться, чи що? Давайте тут змінимо. Ні, ну цей не змінився, так що нібито все нормально, нібито все працює. Червоний. І ось так. Добре. Так, червоний. І ось так. Добре. Так, ще залишилися у нас найскладніші. Найскладніші. Ну, зараз спробуємо з ними розібратися. Так, червоний. І ось так. Ну, кроків фізично не вистачає. Так, не вистачає, але, можливо, нам все ж дасть щось зробити. Ну тут просто ще довше ми вийшли. Червоний. І ось так. Напевно, потрібно було ці стрілочки використовувати. Я просто пішов без стрілочок, і тому у нас вийшло, що все ось так дуже-дуже-дуже-дуже довго. Так.
23, ну в принципі ми вже і так занадто багатько, так? Ми вже фізично не встигли. Mardi.hc7. Ну що ж, я думаю, на цьому ми і закінчимо наш такий огляд уже релізнішої версії цієї української гри під назвою «Кольорова хімія» української гри. Нагадую про конкурс, якщо ви хтось, можливо, випадково початок не подивилися, то обов'язково перегляньте, я там пояснюю елементарні умови про конкурс для даної забавки, і ви зможете отримати цю гру безкоштовно, ну, тобто вигравши. Або, якщо вам не шкода $2, то можете зайти в посилання під відео та придбати її собі, таким чином підтримавши розробника. Він уже мені там натякав, що готує якусь нову гру, і я думаю, що це буде вже щось серйозніше. На цьому все, з вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play Українською, підтримуйте українське, підтримуйте українську мову, і буде все круто. До нових зустрічей, до нових відео.